Вона болісно пережила окупацію рідного Криму і стала працювати в галузі міжнародного права. Нині Зера Козлиєва – юридична директорка правозахисної організації «Джейгаунс». Її команда документує воєнні злочини та порушення прав людини під час війни. Якщо взяти останні роки, то діяльність вона дещо розширила свій спектр, можна сказати, і від виключно документування не лише в Україні, а за межами України, перейшла до широкого спектру юридичної роботи. Це в тому числі надання, скажімо так, життя юридичного тим матеріалам, які збираються цим доказом у вигляді подань до Міжнародного кримінального суду, до інших міжнародних організацій, інших органів, до національних правоохоронних органів. Що таке порушення прав людини, Зера Козлиєва знає на прикладі сім'ї. Її бабуся пережила депортацію та повернулася до Криму в 90-х. Окупація півострова Росією стала вже другим випробуванням для родини. Я не можу сказати, що ми були морально готові до того, що дійсно ця окупація відбудеться. І до останнього намагалися повірити в те, що це або не відбудеться, або навіть коли це розпочиналося, що це буде місяць-два, і це дуже швидко закінчиться. Але за окупацією Криму Росія прийшла з війною на Донбас. А далі повномасштабне вторгнення в Україну. З одного боку, це якби страшно, і це могло свідчити про те, що ми можемо вдруге втратити домівку. Тобто 2014 року я не відвідую Крим, і я не можу туди поїхати. А з іншого боку, я не знаю, чи це було 24 лютого, але на самому початку активності цих дій почалося обговорюватися питання про те, що, можливо, така неспровокована великомасштабна агресія, вона може пришвидшити повернення Криму. Ще до початку Великої війни Зера почала працювати в Офісі Генпрокурора. Вона відповідала за документування воєнних злочинів, збір доказової бази й підготовку матеріалів для Міжнародного кримінального суду. І сьогодні продовжує цю роботу вже у правозахисному секторі. Важливим напрямом роботи є використання універсальної юрисдикції, коли ми звертаємося до правоохоронних органів інших країн, які мають ті можливості законодавчі для того, щоб вони розслідували злочини в Україні. І для мене в певній мірі це є та робота, яка розпочиналася в Офісі Генерального прокурора. Разом з командою правозахисників Зера розслідує воєнні злочини, здійснені Росією. Зокрема, удар по драмтеатру Чернігова, атаку по Вінниці, окупацію Запорізької АЕС. У розслідуванні удару по Чернігову, де загинули 7 людей і понад 200 були поранені, правозахисники встановили тип зброї, напрямок польоту ракети, а також відповідальних за атаку. Загалом з 2022 року команда зафіксувала понад 17 тисяч воєнних злочинів Росії. По роботі я стикаюся з тим, як правозахисниця, як юристка, з свідченнями, і я, можливо, частіше бачу масштаби тих людських втрат і жертв, які відбулися. І коли там, умовно, в мене є бажання опустити руки, я згадую просто реальні історії цих потерпілих, у яких загинули близькі дуже люди, які постраждали від катувань, і ти розумієш, що ти не можеш собі дозволити, порівняно з тими стражданнями, які пережили ці люди. Розслідуючи воєнні злочини в Україні, правозахисниця наголошує, російська агресія почалася з Криму. Значну частину роботи вона присвятила збору матеріалів, які дозволять притягнути Росію до суду та повернути півострів під контроль України. Внутрішня мотивація полягає в тому, що я хочу мати можливість повертатися до малої батьківщини, додому свого тоді, коли я хочу, бо в мене там залишились близькі. Тому вільний Крим і загалом вільна Україна, незалежна, мирна – це все одно моя якась особиста внутрішня мотивація. Свій дім у Криму Зера Козлиєва не бачила вже 12 років. Наразі справжній виклик для неї – не втратити зв'язок із кримсько-татарською культурою і не піддатися впливу асиміляції. Чим довше ти далеко від своєї батьківщини, тим іноді буває складніше
зберегти свою автентичність. В якийсь момент в мене навіть такий страх з'явився, що я записалася на курси кримсько-татарської мови просто для того, щоб мати оцей ланцюжок, який мене поєднує з тим, хто я є етнічно. Вона мріє, що одного дня зможе повернутися до рідного Криму, а поки ретельно збирає докази, аби Росія понесла відповідальність за скоєні злочини на війні проти України.